6 липня на пляжно-розважальному парку «Акважур» відбудеться фестиваль флористики і ремесел Івана Купала. Це свято літнього сонцестояння. В цьому році підготовлена дуже насичена, яскрава тематична програма. Харків'яни та гості міста зможуть відвідати ярмарку тематичних, українських, національних сувенірів. Також зможуть прийняти участь у створенні українського панно «Дерево життя». Це майстер-клас по слобожанській вишивці. В програмі фестивалю передбачені різноманітні майстер-класи. Для найменших мешканців міста Харкова передбачена безкоштовна, розважальна дитяча програма, в якій можуть прийняти участь, а також отримати цікаві подарунки та призи. Протягом всього дня на території парку «Акважур» буде працювати фестиваль їжі, фотозони, дитячі фотозони. Після заходу сонця відбудеться кульмінація свята. Продовжуючи багатовікові традиції, під час Івана Купала відбудеться тематичний квест у пошуку цвіті папороті. Відбудуться стрибки через багаття, спалення купальського пудала, а також фаєр-шоу. Фестиваль флористики і ремесел Івана Купало організовано начальником управління інноваційного розвитку та іміджових проєктів Вікторією Грецько-Миргородською під патронатом Харківського міського голови Геннадія Кернеса. Всіх харків'ян та гостей міста запрошуємо на фестиваль флористики і ремесел 6 липня.